Я все трошки додам. Я кухаю, притягну. Гарає. Проси, так? Тогда кто из наших? Идем помочь. Право, право собою. Мертволі, ман! Але ні, він... Тим, кіле, аби се забив власних. Але вистітіш... Дана, круті нам. Мертвола, ведь ніч не стало, ведь це научи. Тим, кіл! Але добра шупа, до стегна. Добре, то се потом вони, тим. Мертвола, тим, кіл. Це була кокотюн зараз, глядну. Я до пічі. Та його цера мені защіпала до стегна з близька піштелов. Петьова, мислю, що за мене потім є. Це злака, припар, припар. Добре, намай ходу сум наші, гей. Добре. Фарба по сході прве. Біла, не бойся. Біла. Сонці врав фарба, не бойся, ніч. Я могу дам до кивіся. Ти кричав. Дік. Погоди. Мам, пекна. Мертвола. Я сам мертвий, ти можем вравити. Мертвий. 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 Посиська не ходим до піча. Ау! Болело! Бога! Добре, як ми мали. Скоро це придихам. Ну добре. Не дати страшно довго. Овім, де сум на малих. Де, гибай сам на малих. Ви пимуш, а овім, де сум. Що? Овім, де сум. Що хори за рогом? Єден є, гнєт. Так, то надо мим, ти мала до... Ти мала до глави, а другий дало мі. Іде за рогом. Треба мені їх жіцьки. А ти достав до мене, а не вийшов по рази. Треба оне, треба... Єден на одне, лей. Я будем брати того, ти будеш брати рог, аби ми його дали. Хапиш? Єден є горе, на грону на рогу. Треба брати єден, бере ти, чи лихонечко, другий бере рог. Назвам такий пака. Торі. Біла! Біла! Ей, jeden máš tu, druhý máš za rohom hneď. Bacha, ej, jeden je nad nami, druhý vľavo hneď. Prosím sa. Chcem neviem, kto tam. Idem tam? Bacha, tu. Tu sú naši? Hej, tam sú naši. Dobrý, nič. Dobre, bacha. Hej, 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 poď poď rýchlo. Musíme rýchlo, až po hore.
Bacha, ty spod dodá, vydačo. Tam je červená? Dobre, tak ak si mrtý, iba heď. Má niekto ešte založené? Na, už máš. Dobre, záložek vymenený. Hej, bacha, ja čo. Bože. Iba. Pojebali plín z porvedy. Počkaj, prebehneš. Mám, dobre. Bacha. Dostal si. Dobre. Nevidím, mám zároveň ako piča. Kúkni ak tak a potom povedz mi, kde sú. Nahodu. Vino? No my som si vedľa prebehli. Daj mi minútku. Hej, minútku mi daj. Miesto zľavo, pozri. Moje strhni tam. Tam. Gotová. Mrtvý. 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 To je kalnice, rádno. Mrtvý. Čas, aký máme? Dobro.